Угода про асоціацію з ЄС запрацює у повному обсязі вже 2015 року, незважаючи на домовленість з Російською Федерацією про відтермінування дії економічної частини документа. Про це сьогодні заявив заступник глави адміністрації президента Валерій Чалий. Він зазначив, Україна нині працює над пришвидшенням цих процесів. І разом з тим Чалий прогнозує, що Російська Федерація, напевне, матиме претензії щодо такого розвитку подій та оголосить про порушення тристоронніх домовленостей. Нагадаю, 12 вересня між ЄС, Росією та Україною на міністерському рівні було ухвалено рішення відтермінувати до 31 грудня 2015 року частину угоди щодо створення зони вільної торгівлі України та ЄС.